Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні відповідь на запитання, скільки разів на день ви годуєте вашу креветку макробрахіум. В залежності від того чи іншого корму, але кількість залишається однакова. Я кормлю 3 рази на день, вранці, в обід та ввечері. Але основне, що потрібно враховувати, не кидайте корму стільки, щоб він залежувався на дні. Якщо ви навіть перекормили і через півдня корм не з'ївся, максимально швидко його приберіть, щоб він не забруднював воду і не мінялись показники води. Тому відповідь на це запитання 3 рази на день, тому що у креветки дуже великий обмін речовин, і за рахунок цього вона постійно голодна. Тому не забувайте про це і корміть правильну кількість разів. Дякую за увагу і до зустрічі!